До горішніх плавнів завітали представники ради директорів компанії Форекспо. Незалежні директори Ан Крістін Андерсен, Фіона Макоколей, HR-директор Грег Нортьє відвідали виробничі майданчики трьох гірничо-збагачувальних комбінатів Білянівського, який ще будується, Єристівського, де добувають залізну руду, та Полтавського, де її збагачують. З колективом останнього обговорили покращення роботи та подальший розвиток компанії. Було запрошено порядка 2000 чоловік на всіх працівників, працюючих на трьох окол, іменно по тим формам, які общеприйняті, щоб зрозуміти, що хвилює людей, що нас безпокоїть, а чим ми раді. Понятно, в рамках цього соцопроса были выявлены, я бы сказал, не только положительные, но и какие-то те стороны, которые волнуют наших работников, представителей трудовых коллективов. Спасибо за то, что компания Форекспо очень много вкладывает в обучение персонала. Это действительно правильное направление, потому что уровень специалистов компании Форекспо должен быть на высоком уровне. Направление лидерства, направление обучения – это очень правильное действие. Спасибо.